Понеділок на ринку Моріон у Рівному – умовний вихідний. Торгові ряди майже порожні. А ще декілька днів тому тут було не по-осінньому гаряче. Частина місцевих підприємців обурилася, що прохід до їхніх павільйонів заблокували бетонними блоками. Люди навіть прийшли на сесію Рівнеради. Нині блоки вже прибрали. Вже потім, після всього, після засідання ради ходили ми, тоді люди самі, так, хлопці, підприємці, здвинули їх. Блоки – не єдина проблема підприємців. Ще з вересня у частині павільйонів відсутнє світло. Особливо в тих, хто не підписав договір, оці акумулятор. Працюємо так. Згадані нові договори із ринком про оренду торгових площ за версією непідписантів відмовилося укладати близько 130 підприємців. Одна із причин – підняття орендної плати. Торговці запевняють, що за 2 квадратні метри у них вимагають 3200 гривень щомісяця. В той час, як на сусідньому ринку, такий же павільйон обходиться у 700. Це кабальницькі умови. Беруть наші кіоски в оренду і нам же ці оренду кіоски назад віддають. Це перше. Потім пишуть, що це їхнє майно. Ми зробили свої поправки, а нам сказав юрист, що ці поправки не можуть бути. Протокол, тобто согласування договору, сказали, що вони не можуть бути прийняті. Усе сказане підприємцями, не підписантами, категорично заперечує адміністрація ринку Моріон. За їхньою інформацією, кількість підприємців, що відмовляється підписувати договори оренди, не більше 80 осіб. Максимальною орендною ціною за 2 квадратні метри адміністрація озвучує суму у 1000 гривень. А блоки, кажуть, поставили задля безпеки самих підприємців на час ремонту аварійних електромереж. Ми вирішили вже назад їх не ставити, щоб не нагнітати обстановку, не конфліктувати з людьми. Ми вже їх попросили, з ними поговорили, що монтери показали там, коли розсунули той кіоск, вони побачили оголені провода, дроти, які вже плітка прогнила. І вони, о, то робіть тоді. Щодо відсутності світла, то спершу його подачу обмежували також через ремонт. А по завершенні дії старих договорів оренди подавати його підприємцям, що не підписали нові угоди, нібито не мають права. Ті люди, як вже наголосив наш юрист Мирослав, які відмовляються підписувати договори, ми не маємо жодних юридичних підстав надавати будь-які їм послуги. Тому що це порушення законодавства. Відповідно, це люди добре знають, ми ведемо роз'яснювальну роботу. Підняття оренди ринок Моріон вважає необхідним, зважаючи на модернізацію. Тут збираються встановити 190 нових двоповерхових павільйонів, кожен з яких коштує приблизно 125 тисяч гривень. Вже тривають роботи з повного оновлення торгового центру та будинку побуту. Не кожен вид товару, скажімо, дозволяє, скажімо, оплачувати таку орендну плату, але більша половина орендарів все-таки зможуть. Менша половина орендарів зможуть все-таки перейти, можливо, на ті ринки, де трошки менша, скажімо, орендна плата. Але ми хочемо все-таки зробити сучасний ринок в сучасному стилі, і щоб він відповідав всім і державним, і ДБНам, і архітектурним нормам. Розв'язання конфлікту досі не видно, адже підприємці-непідписанти свої місця та придбані власноруч раніше павільйони покидати не збираються. Натомість обіцяють влаштувати на метове містечко. Керівництво ж ринку вже готує судові позови, аби таким чином позбутися найактивніших протестувальників. Оскільки землю ринок орендує у міста, то розбиратися у цьому всьому продовжить і тимчасова депутатська комісія Рівнеради. Роман Сверида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».